for some tip trees. Працівниками головного слідчого управління за матеріалами Служби безпеки у взаємодії з оперативними службами Служби безпеки, Національної поліції документується і здійснюється досудове розслідування за фактом створення ряду підприємств на території України, до якої причетні громадяни Росії. Загалом до складу цього пула входить 10 підприємств. Вони отримували з території Росії моторні олії, інші хімічні речовини. Тут, на території України, на базі своїх потужностей розфасовували цю моторну олію, виготовляли таким чином і здійснювали реалізацію, за що отримували кошти, і кошти направлялися на територію Росії. Власник бенефіціарний цих підприємств як на території України, так і великої корпорації на території Росії – громадянин Росії. На даний час проведено 14 обшуків, вилучено документацію, вилучено зразки цих моторних олій, зразки продукції, призначені експертизи, вивчаються, досліджуються ці всі обставини. Крім цього, в процесі слідства було з'ясовано про те, що в період окупації на території цих підприємств дислокувались російські військові та техніка. Це також в рамках цього кримінального провадження здійснюється дослідження та вивчення цих всіх обставин. Стаття, за якою здійснюється розслідування, це 110 з позначкою 2 фінансування дій, пов'язаних з поваленням конституційного ладу. Санкція статті передбачає до 10 років ув'язнення. А також 111 со значком 1 – це здійснення господарської діяльності з державою-агресором. На даний час корпоративні права арештовані та передані до АРМИ, тобто до управління з розшуку активів та управління майном.